Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати на вебінари про сучасні освітні програми розвитку соціальної та емоційної компетентності у дітей у школах. Даний вебінар проводиться Центром здоров'я і розвитку «Коло сім'ї» в межах проєкту «Психічне здоров'я для України» за підтримки Швейцарії, Міністерства освіти і науки України, Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, а також Управління освіти і науки Львівської міської ради. Мене звати Мар'яна Єсип, я сьогодні буду координувати нашу зустріч з вами. Сьогоднішній вебінар є особливою подією для нас, оскільки його буде проводити наша дорога колега і віднедавна дуже добрий друг для України Шерон Хувер, яка є радником Всесвітньої організації охорони здоров'я в питаннях психічного здоров'я дітей у школах. Шерон проводить подібні навчальні зустрічі по цілому світі, і коли Шерон дізналася, як багато освітян саме з України, з різних куточків України буде брати участь у сьогоднішньому вебінарі, то Шерон відповіла 3 рази так, що вона готова навчити нас розробляти, розвивати програми, освітні програми розвитку соціально-емоційної компетентності дітей у школах. Теж хочу сказати, що перекладати нашу сьогоднішню зустріч разом з Шерон буде наша теж дорога колега Оксана Лужна, яка буде вести переклад Шерон на українську мову. Бажаю всім гарного часу сьогодні і запрошую Шерон до виступу. You're welcome, Шерон. Sharon? Okay, so are we ready to begin? Отож, ми готові розпочинати. Okay, thank you so much for the welcome. I appreciate you inviting me here to speak with you today, and thanks to Oksana for translating. Дуже дякую вам, що ви мене запросили, і що я маю змогу з вами поділитися своїм досвідом. І також хочу подякувати Оксані, що вона буде мене перекладати. I'm going to share my screen now. And here we go. Hopefully you can see that okay? Сподіваюся, що ви вже бачите мій екран, і зараз вже будемо розпочинати. Great. So today I'll be speaking about social emotional learning as a foundation of school mental health supports in schools. Отож, сьогодні я з вами розповідатиму про соціально-емоційне навчання як основу психічного здоров'я і підтримки у школі. And as you may have already heard, I am coming to you from the National Center for School Mental Health, which is based at the University of Maryland School of Medicine. And you can see here our mission to improve learning and promote success for America's youth through strengthening policies and programs in school mental health. Отож, вам, мабуть, вже розповіли, і ви знаєте, що я, власне, представляю Національний центр психічного здоров'я у школах і також університет Меріленд, зокрема, кафедру медицини. І на слайді ви бачите місію нашого закладу – це, власне, зміцнити програми і політики шкільного психічного здоров'я і покращити навчання і, власне, допомагати американській молоді досягати успіху. And our center has been funded by our federal government for over 25 years now, and you can find out more about our work at schoolmentalhealth.org. Власне, наш центр вже більше 25 років отримує фінансування від Міністерства охорони здоров'я і соціальних служб США, і можете детальніше дізнатися також на нашому сайті. And you can see our website here. In addition to our standard content, we have new content on the intersection of school mental health during our global pandemic. А ось, власне, так виглядає наш сайт. І окрім такого звичного для нас контенту, звичних матеріалів, ми також маємо сторінку присвяченій новій реальності, зокрема, ментальному здоров'ю і пандемії. And I am a clinical psychologist and professor in our division of child and adolescent psychiatry. Власне, я є клінічним психологом, психіатром і, власне, працюю з дітьми, з молоддю.
And I spend several years working as a psychologist in the schools throughout Maryland and continue to supervise mental health clinicians and partner with educators across Maryland and the US. Власне, я в багатьох школах в штаті Меріленд працювала психологом і також мала хорошу співпрацю, була партнером з шкільними спільнотами в штаті Меріленд. So today what I hope to speak to you about are these four areas. So first, we'll talk about social emotional learning. What is it and how does it fit within a multi-tiered system of support? Second, an overview of social emotional learning, including best practices. And I'll focus a little bit on the intersection of equity and social emotional learning. We'll talk briefly about adult social emotional learning, and then finally a modular approach to social emotional learning. Отож, сьогодні я хочу з вами поговорити про таких 4 речі. Безперечно, це соціально-емоційне навчання, зокрема в контексті багаторівневої системи підтримки. Також хочу поговорити з вами про загалом огляд найкращих практик в контексті соціально-емоційного навчання і, зокрема, зосередити увагу на рівності та соціально-емоційному навчанні. Третім пунктом сьогодні у нас буде соціально-емоційне навчання дорослих. І останній пункт, який би я хотіла також з вами сьогодні обговорити, це є такий модульний підхід до соціально-емоційного навчання. So let's begin with social emotional learning in the context of multi-tiered systems of supports in schools. Отож, розпочнемо з соціально-емоційного навчання у контексті багаторівневої системи підтримки. So I'm going to start with a definition, actually 2 definitions of social emotional learning. First, this is a combination of how social emotional learning has been described by leaders in the field. Social emotional learning is the process of acquiring skills for cognitive regulation, emotional regulation, goal setting, perspective taking, relationship building, decision making, and social effectiveness. Отож, давайте розпочнімо з вами з визначення. Отож, що ж таке соціально-емоційне навчання? Власне, хочу вам подати 2 визначення. І ось перше, воно базується на дослідженнях групи науковців. І соціально-емоційне навчання – це, власне, процес здобуття навичок, власне, для когнітивної праці, для емоційного врегулювання, для того, щоб ставити собі цілі, аналізувати перспективи, аналізувати майбутнє, також будувати стосунки, приймати рішення і загалом вести соціально ефективну діяльність. And a similar definition, and this comes to us from our national leaders in social emotional learning at the Collaborative for Academic and Social Emotional Learning. І ще одне визначення схоже, власне, на це, що ми з вами щойно обговорили, воно вже більше походить від наших національних лідерів, які, власне, працюють зі мною в Національному центрі психічного здоров'я у школах. The process through which all young people and adults acquire and apply the knowledge, skills, and attitudes to develop healthy identities, manage emotions, and achieve personal and collective goals, feel and show empathy for others, establish and maintain supportive relationships, and make responsible and caring decisions. Отож, ми визначаємо соціально-емоційне навчання як процес, за допомогою якого молоді люди та дорослі здобувають та застосовують знання, навички і ставлення, аби, власне, розвинути і бути здоровими особистостями, аби контролювати свої емоції та досягати особистих та суспільних цілей, а також відчувати і проявляти емпатію до інших, встановлювати та підтримувати дружні і підтримуючі стосунки і, власне, відповідати за свої рішення і бути турботливими. And over the last decade,
about 10 years, there's been an increased recognition in the United States that social emotional learning skills are important for all students to have, not just students who've been identified as having deficits in skill sets. І, власне, протягом останніх 10 років соціально-емоційне навчання, воно отримує в Америці визнання, і, зокрема, вважається, що соціально-емоційне навчання важливе не лише для дітей з особливими освітніми потребами, а для всіх без винятку дітей. And in the US, many states and districts have developed standards and formalized instruction to ensure that SEL, social emotional learning, is embedded into all students' educational experiences. І, власне, дуже багато штатів в Америці, дуже багато районів прийняли свої стандарти та свої інструкції щодо того, як правильно включати соціально-емоційне навчання до навчальної програми у школах. And social emotional learning is seen as part of the core education mission, which includes developing the mental health and well-being of all students. It's not just about academic performance, it's also about mental health and well-being. І, власне, ці всі стандарти, вони зосереджують увагу не лише на психічному здоров'ї, не лише на академічній успішності, а також загалом на добробуті і успішності людини. So one of the main points I want to get across is that social emotional learning should not be done in a silo, but really should be done as part of a comprehensive school mental health system. І що я хочу наголосити, що надзвичайно важливо, щоб соціально-емоційне навчання відбувалося не в ізоляції. Воно має бути невід'ємною частиною чогось більшого, тобто загального шкільного навчального процесу. And I recognize that some of you may already have well-established school mental health systems and others may have less infrastructure. І я знаю, що вже дехто з вас, деякі школи мають вже добру встановлену підтримку у школі психічного здоров'я, а дехто лише починає цей шлях. And so if you're seeking an overview of a comprehensive school mental health system, this resource may be useful to you. І якщо ви шукаєте якісь вказівки чи якийсь такий загальний огляд потенційних стандартів у контексті психічного здоров'я у школах, ось можете звернутися до цього сайту. And I'll go ahead and put this link in to our chat. І я зараз, власне, поставлю лінк у нашому чаті, і ви зможете до нього отримати доступ. Okay, here we go. And these are the core components of a comprehensive school mental health system. And the one I want to emphasize here is number 4, the multi-tiered system of supports. І це, власне, на цьому слайді зображені ключові основи, власне, такої цілісної системи психічного здоров'я у школах. І, зокрема, хочу звернути вашу увагу на 4-й пункт. Це, власне, багаторівнева система підтримки. And so across the US and in many countries, we have these multi-tiered systems of supports where schools and community partners like health and behavioral health providers come together to provide a multi-tiered system of support for student mental health and well-being. І, власне, по всій Америці ця багаторівнева система підтримки є запроваджена. Дуже багато медиків разом за допомогою і спеціалістів з психічного здоров'я, і з поведінкових питань працюють разом за принципами багаторівневої системи підтримки. And this illustration shows that in many schools, the tier 1 or universal supports for all students are typically provided mostly by school employed professionals and not the community mental health professionals.
І, власне, на цьому слайді видно, що перший рівень – це, власне, послуги, загальні послуги, підтримки. І, власне, їх надають у школах, тобто це звичайні вчителі, а не професіонали зі суспільства, зі спільноти. And if you're interested in learning more about how to establish and implement comprehensive school mental health systems, I'm going to share 2 resources. І якщо вам цікаво і ви хочете дізнатися більше про те, як можна запровадити цілісну систему шкільного психічного здоров'я, я з вами поділюся ще 2 ресурсами. First, we have a national school mental health curriculum, and this is available freely to anybody to access guidance on how to implement comprehensive school mental health. Власне, перший ресурс – це наша національна програма шкільного психічного здоров'я. Вона є у відкритому доступі. And second, we have a free online website for any individual school, district, or state to go in and assess their comprehensive school mental health system quality and engage in quality improvement. А другий ресурс, він називається Shape. Це, власне, є веб-сайт, він є безкоштовний, і до нього можуть звертатись будь-які школи, будь-які регіони, райони чи штати. І, власне, на цьому сайті за допомогою інструментів можна оцінити, власне, якість своєї системи підтримки шкільного психічного здоров'я і подивитися, оцінити, власне, свої характеристики своїх шкіл. And this is available at theshapesystem.com. And as you can see here, schools and districts walk through mapping their school mental health supports and then assessing how well they're doing and engaging in quality improvement. І, власне, ця інформація є з сайту shape.com. І ось, як ви бачите, школи, власне, райони, вони заходять на цей сайт і, власне, пробують порівняти свій стан, як зараз відбувається освітня програма і, власне, стан психічного здоров'я у школі, і як би воно могло бути. Вони оцінюють, визначають певні прогалини і намагаються покращити процес. So again, one of the main points we want to make is that social emotional learning falls within this multi-tiered system of supports, as you can see illustrated here. Отож, знову ж таки, дуже важливо зрозуміти, і хочу на цьому наголосити, що перший рівень – це, власне, загальнодоступний для всіх, це універсальна підтримка з психічного здоров'я для всіх дітей. And the evidence would suggest that the stronger, the more robust your universal or tier 1 supports, the fewer students that will require tiers 2 and 3 supports. І, власне, як показує досвід, чим краще надається підтримка на першому рівні, чим більше вона охоплює людей, дітей, чим якіснішою вона є, тим менше дітей будуть потребувати підтримки другого рівня. There are many universal school mental health strategies that schools are implementing, and they are listed here: positive school climate, culturally responsive, trauma-responsive school policies and practices, staff well-being, mental health literacy for school staff and students, social-emotional learning, which we'll talk about more today, and crisis preparedness. І, власне, є дуже багато стратегій, які школи застосовують, аби покращити психічне здоров'я в своїх школах. Зокрема, серед них є позитивна атмосфера у школі, також психологічний добробут освітян, також реагування на культурні якісь події, власне, культурне відчуття, і також допомога під час різних травм чи горя. Також, власне, чуйність і психологічна грамотність, і соціально-емоційне навчання, про яке ми з вами будемо сьогодні говорити детальніше, і також готовність до кризових ситуацій. So as schools implement social emotional learning, we encourage them to couple it
with some type of mental health literacy for staff and students. І, власне, поки школи намагаються запровадити психічне здоров'я у школах, власне, ми намагаємося їм допомогти з різними матеріалами. So in addition to enhancing students' social-emotional competencies, we also want to teach them how to obtain and maintain good mental health, how to understand and identify mental health concerns, decreasing stigma around mental illness, and help-seeking efficacy, or knowing when and how to seek help for mental health concerns. І, власне, крім загальної такої грамотності з питань психічного здоров'я, ми також прагнемо, щоб учні розуміли, як, власне, отримувати і підтримувати своє психічне здоров'я в хорошому стані, як, власне, розрізняти і розуміти, коли є якийсь певний психічний розлад і коли вони потребують лікування, як зменшити стигматизацію, а також як, власне, підвищити пошук допомоги. Що тут мається на увазі? Власне, саме коли звертатися і куди, до кого йти, де можна просити поради і як отримати найкращу допомогу. And the mental health and high school curriculum guide you see here was developed in Canada as one example of a mental health literacy program for students, and it's now being implemented in many countries throughout the world, and it's available at no cost at teenmentalhealth.org. І, власне, на слайді ви бачите підручник, який був розроблений в Канаді. Тобто це є підручник для старшої школи, власне, з питань психічного здоров'я. Його зараз використовують і поширюють у всьому світі. We have another mental health literacy course that includes information about mental health for staff, as well as a whole section on social emotional learning. And it will be launched in a couple of weeks. So I encourage you to access that as well. It's called Classroom Wise. І ще в нас запланована одна програма з навчання психологічної грамотності. Вона називається WISE, і вона буде доступна через декілька тижнів. І я закликаю вас через декілька тижнів, власне, зайти на сайт Classroom WISE і подивитися детальніше. Вона також допомагає знайти певні інструкції з психологічної грамотності, і, зокрема, вона фокусується на, власне, освітянах. So many teachers have been taught how to identify mental health concerns and refer students for help, but one of the features of Classroom Wise, and we think most teachers or all teachers should be trained first in how to promote mental health and well-being of all students. І, власне, в рамках цієї програми Classroom Wise ми багато говоримо про вчителів. І, зокрема, часто і раніше вчителів, власне, навчали, як правильно ідентифікувати, як визначати, що школяр потребує допомоги. Але в рамках нашої програми ми також зосереджуємо увагу на тому, що потрібно не лише визначати проблему і далі скеровувати до спеціаліста, а також навчати учнів, власне, добробуту психологічного здоров'я і, власне, як підтримувати психологічне здоров'я, а не просто скеровувати учнів на допомогу. So how can teachers promote mental health and well-being of all students? First, we teach them to create safe and supportive classroom environments. Second, we teach them to bring mental health into the classroom in a way that addresses stigma. And third, we help our teachers foster social emotional competencies or social emotional learning, which we'll focus on today. І як же вчителі можуть поширювати психічне здоров'я та добробут усіх учнів? Зокрема, створивши безпечне шкільне середовище, де учні можуть отримати підтримку, також залучаючи
власне, матеріали і теми психічного здоров'я до уроків, і зосереджуючи також увагу на таких питаннях, як суспільне таборування, так, стигма. І ще один спосіб – це заохочення, власне, розвитку соціально-емоційної компетенції. We do think it's important also for teachers to recognize when students are experiencing distress. І також ми знаємо, що дуже важливо, щоб вчителі також помічали, могли визначити, коли учень переживає певний дистрес. And so we teach them the impact of trauma and adversity on learning and behavior. We teach them to understand and identify distress and link them to support, and also classroom strategies for what they can do to support students experiencing distress in the classroom. І, власне, ми навчаємо вчителів, як правильно підтримувати учнів, які переживають певне горе, чи стрес, чи дистрес, і як, власне, дистрес впливає на їхнє життя, як, власне, впливає травма чи горе на навчання і на поведінку того чи іншого учня. Ми також допомагаємо вчителям зрозуміти та ідентифікувати учнів, які переживають дистрес, і, власне, допомогти їм скерувати до правильної підтримки. І також ми подаємо вчителям певні шкільні стратегії, які вони можуть застосувати для того, щоб працювати, власне, з учнями, котрі мають певні переживання щодо свого психічного здоров'я. And in classroom-wise, we use students to share information as well as provide demonstrations with teachers so that our teachers can learn the skills that they can use in the classroom to promote mental health and well-being for all students. І, власне, в наших програмах Classroom-wise ми використовуємо багато відео. Зокрема, на відео є учні, які, власне, переживали певні ситуації, вони діляться з вчителями, і також на відео можна знайти, як вчителі, власне, показують, як правильно реагувати на ту чи іншу ситуацію в контексті психічного здоров'я учнів. So I want to say a few words about universal mental health supports during the global pandemic. А ще хочу декілька слів сказати про, власне, універсальну підтримку в умовах пандемії. Many have argued that our social emotional learning and mental health promotion is even more essential than ever. And we have seen a lot of schools increasing their supports around mental health and social emotional learning during COVID-19. Власне, дуже багато людей вважає, що соціально-емоційне навчання в умовах пандемії набуло ще більшої ваги. І, власне, багато шкіл звертаються до цього питання і ще більше намагаються поширювати і застосовувати принципи соціально-емоційного навчання під час своїх уроків, оскільки в час пандемії це надзвичайно важливо. We often talk about the 3 R's of learning being reading, writing, and arithmetic, and many have talked about the essential 3 R's right now being encouraging reassurance, routines, and regulation for all of our students. І, власне, загалом так у навчанні вважаються такі ключові питання, яких потрібно навчити дітей. Це є читання, письмо і арифметик. А зараз вважається, що цими 3 основами є, власне, переживання, рутина і організація. І, тобто, забезпечення також впевненості, навіювання впевненості дітям. So in addition to increased social emotional learning in our in-person classes, many of our students who are doing virtual distance learning have had an increase in social emotional learning integrated into virtual learning.
І також, окрім того, що вчителі, власне, інтегрують соціально-емоційне навчання в свої уроки, коли вони відбуваються в фізичних закладах, але також дуже багато вчителів інтегрують соціально-емоційне навчання і в свої онлайн-уроки. Social emotional learning efforts have often been coupled with what we think of as well-being check-ins for students during this time of COVID. І, власне, оці зусилля навколо соціально-емоційного навчання, їх також поєднали з такою програмою, як така щоденна перевірка добробуту, психологічного добробуту учнів. So this is one example of daily check-ins that many of our schools are doing now to keep the pulse on students' emotional well-being. It's called Close Gap, and students do a daily emotional check-in, and teachers and parents get information real-time, and students can connect with an adult or participate in self-guided activities to promote their well-being. Власне, на цьому слайді є один з таких прикладів, який в Америці зараз досить поширений, багато шкіл його використовують. Він називається Daily Check-in, тобто це така щоденна перевірка емоційного добробуту учнів. Тобто це таке своєрідне опитування про емоційний стан. І, власне, результати цього опитування вчителі можуть бачити одразу, і батьки можуть бачити одразу, що відповідають діти. І діти також можуть сконтактувати з дорослими, коли вони хочуть. І це лише один приклад з програм, які зараз є. So again, many schools and districts and states across the US and internationally have increasingly recognized the importance of social emotional competencies in students during COVID. But we had already seen much of this increased interest and recognition prior to COVID. Отож, в Америці дуже багато штатів, районів і шкіл, власне, визнали і визнають соціально-емоційне навчання під час ковіду. Проте це вже пожвавлення та визнання важливості соціально-емоційного навчання відбулося ще до пандемії. So why should we be doing SEL in schools? Отож, для чого нам потрібно соціально-емоційне навчання у школах? We know from a large body of research evidence that teaching SEL to students leads to decreases in students' emotional distress and improve self-control, emotion regulation, problem solving, all of which are critical to their functioning in school and life. Отож, ми знаємо, що соціально-емоційне навчання допомагає зменшити стрес учнів, також допомагає їм краще себе поводити, краще регулювати свої емоції, також краще показувати результати у навчанні. And in addition to being an important part of students' development, social emotional learning also has demonstrated positive impact on academic performance, including standardized test scores, attendance, increases in feeling safe and connected at school, and fewer conduct problems in school, including fewer suspensions and expulsions. І, власне, окрім загалом доброго самопочуття учнів, соціально-емоційне навчання, воно є важливою частиною розвитку учнів, і воно допомагає не лише досягати академічної успішності, хороших оцінок у школі, а також допомагає отримувати добрі результати на державному тестуванні, на іспитах, і допомагає також учням вчитися контактувати один з одним, спілкуватися, вони вчаться створювати безпечні умови для створення стосунків, і також зменшує погану поведінку і зменшує випадки, коли учнів виключають зі школи, чи, власне, ще їм догани дають у школі. So the main points of this first section are that educators and schools are critical to promoting mental health and well-being for all students, and that social emotional learning should be part of a comprehensive mental health system approach in schools.
Отож, ключове повідомлення цього слайду є те, що освітяни, вчителі, вони є критичним елементом, власне, у школі і, зокрема, у побудові цілісної системи шкільного психічного здоров'я. І вони допомагають створити добробут і підтримувати хороше психічне здоров'я учнів. So next, we're going to move on to an overview of social-emotional learning and best practices for implementing SEL in schools. А тепер ми перейдемо до другого пункту і загалом розглянемо з вами про різні програми в контексті навчання, соціально-емоційного навчання і також найкращі практики, які застосовуються у цій сфері. So one question we are often asked is, why should teachers be involved in social-emotional competency development for children? І дуже часто, власне, запитують, чому, власне, саме вчителі повинні бути залучені до розвитку соціально-емоційної компетенції учнів. We know that many teachers already teach social-emotional skills daily, either directly or indirectly through individual and group discussions and classroom routines and expectations. І, власне, вчителі, вони, в принципі, і вже включають різні аспекти соціально-емоційного навчання у школах. Тобто іноді це є безпосередньо, іноді не прямо, іноді це відбувається в індивідуальних розмовах з учнями, іноді це стає частиною навчальної програми. While teachers may use some of these skills naturally, it is helpful to have materials, strategies, and a plan for implementation to ensure that SEL lessons are taught and offered in a consistent manner within and across classrooms. І хоча деякі вчителі, власне, природньо навчають соціально-емоційні компетенції, проте дуже важливо, щоб вчителі мали достатню кількість матеріалів, стратегії і плани, і, власне, щоб навчання відбувалося послідовно і органічно у всіх школах. And this consistency really reinforces lessons and increases the likelihood that students will integrate these lessons into their daily functioning. І, власне, ця послідовність, вона допомагає і сприяє тому, що учні таки засвоять соціально-емоційні компетентності, зможуть використовувати їх згодом в реальному житті. There are several reasons why it's critical for teachers to bring social-emotional learning into classrooms. І, власне, є декілька аспектів, чому важливо вчителям, власне, долучати до своїх уроків соціально-емоційну компетенцію. First, there are a limited number of mental health professionals in schools. So when teachers deliver SEL, it can maximize the number of students that we can reach. Власне, відомий факт, що, власне, експертів з психічного здоров'я у школах є не так багато. І вчителі, вони, власне, за допомогою вчителів ми можемо достукатись до набагато більшої кількості дітей і учнів. But beyond just the numbers, it can also be more effective for classroom teachers to lead SEL programs. Teachers have existing relationships with students in their classroom, which can be really beneficial when teaching SEL competencies. І, власне, вчителі мають більше шансів зробити це ефективніше, тобто краще навчити соціально-емоційної компетенції, оскільки вчителі вже збудували певні стосунки зі своїми учнями, і це хороший плацдарм для навчання соціально-емоційної компетенції. When teachers lead SEL teaching, there can be several opportunities throughout the school day for students to practice and receive coaching on the SEL competencies. І, власне, протягом шкільного дня вчителі мають багато можливостей, власне, як навчати учнів, а безпосередньо учні мають багато можливостей, щоб практикувати ці здобуті навички і отримати такий певний коучинг і певне спрямування, скерування від вчителів стосовно тої чи іншої навички соціально-емоційної компетентності.
And having classroom teachers lead SEL programming encourages generalizability. So students understand that SEL is a part of their daily lives, not just something that happens when a mental health professional enters the room. І, власне, ще один позитивний аспект, чому вчителі, власне, мають очолювати і, власне, пропагувати соціально-емоційне навчання, оскільки це допомагає учням зробити певне узагальнення. Тобто, що соціально-емоційні навички необхідні не лише тоді, коли приходить, власне, лікар з психічного здоров'я, так, психолог чи психіатр, а загалом, що це необхідна навичка для їхнього щоденного життя. And most teachers, I would say, report that they have more enjoyable and effective teaching when their students have higher social emotional competencies. So they are motivated naturally as teachers to increase their students' social emotional competence. І також дуже багато вчителів, вони розповідали, що коли вони долучили соціально-емоційне навчання до своїх уроків, то їм приємніше працювати з учнями, вони досягають кращих результатів, і це все відбувається дуже природньо і хороші результати в кінці. So let's talk about the framework that most of our states and districts and schools in the US have adopted. It comes from CASEL, which is the Collaborative for Academic, Social, and Emotional Learning. Отож, давайте зараз з вами поговоримо про таку систему, яку, власне, в Америці прийняли. Вона називається CASEL, що означає це співпраця для академічних, соціальних, емоційного навчання. CASEL serves as a resource clearinghouse that compiles research on social emotional learning and then informs districts and statewide and national policy and practice on social emotional learning. Це, власне, CASEL – це такий своєрідний центр, де відбувається дослідження, і, власне, після проведення дослідження про результати інформують школи, інформують райони, і далі школи і райони можуть коригувати свою систему відповідно до результатів досліджень. This CASEL wheel describes 5 core competency clusters of social emotional learning, all that are influenced by the broader systems in which students reside, their classrooms, their schools, their homes, and the larger community. І, власне, це колесо, воно має таких 5 важливих пунктів, які необхідні для успішного життя учнів як у школах, на уроках, так і вдома, і загалом у суспільстві, у своїй спільноті. CASEL offers recommendations on the development and selection of SEL curriculum and school-wide practices and policies that support social-emotional learning. Власне, ця організація CASEL, вона видає певні рекомендації стосовно матеріалів, стосовно компетенцій і навчальних матеріалів, які можна застосовувати на уроках. And you can find out more about their work at casel.org. І більше інформації про їхню роботу можна знайти, власне, на сайті casel.org. So we're going to review the 5 competency clusters of the CASEL wheel and offer some strategies to address these in your classroom and school. And these include, it appears that they're not all coming up. Here we go. Self-awareness, self-management, responsible decision-making, relationship skills, and social awareness. І, власне, далі ми з вами детальніше розглянемо цих 5 кластерів компетенції соціально-емоційного навчання, яке, власне, рекомендує CASEL. І також ми з вами поговоримо про стратегії, які можна застосовувати на уроках, аби розвивати ці компетенції. І, зокрема, до цих компетенцій, так, це входить самоусвідомлення, це входить самоорганізація, саморегуляція, також соціальна самосвідомість, побудова стосунків, також ухвалення відповідальних рішень.
But before we get into those 5 clusters, I just want to give you an idea of what SEL actually looks like in how it's taught in school and the different approaches that can be used. І, власне, перед тим, як ми вже детальніше перейдемо до ось цих кластерів, я б хотіла з вами розібрати, як, власне, соціально-емоційне навчання можна подавати у школах, які стратегії і підходи можна застосовувати. SEL can be taught in individual lessons to teach students core social emotional skills, and they may vary in frequency from a single lesson per week to daily lessons. And the lessons can also last different amounts of time. Some lessons are very short, maybe 15 to 20 minutes. Others maybe 45 minutes to an hour. Отож, власне, соціально-емоційне навчання можна подавати як окремим уроком. І цей урок може відбуватися з різною частотністю. Наприклад, це може бути урок 1 раз на тиждень, це може бути щоденний урок. І також тривалість цих уроків також може бути різною. Може бути коротенький урок на 15-20 хвилин, а може бути і довший, на 45 хвилин чи навіть на годину. Lesson materials and content also vary, with some curricula focusing just on lecture and classroom discussion, while others incorporate worksheets. They may involve puppets, and many have elaborate kits with stickers and activities and other materials. І, власне, подача, виклад уроку також може відрізнятися. Тобто часом контент уроку це може бути просто лекція, це може бути дискусія, а часом до уроку і викладання соціально-емоційних навичок застосовують різні такі живіші підходи, наприклад, іграшки долучають, різні стікери, різні малюнки можна малювати, різні воркшопи можуть бути. And SEL instruction is more than just teaching lessons. You may promote SEL through instructional activities, including cooperative and project-based learning. І, власне, соціально-емоційне навчання – це не просто виклад матеріалу, це дещо більше. Тобто їх можна застосовувати не лише як виклад, а також як і рекомендації, і також загалом в кооперації з учнями, тобто природнішим способом. Учні можуть вивчати соціально-емоційні навики в контексті роботи над спільним проектом чи ще якимось спільним завданням. It appears my screen stopped sharing for a moment, so let me just go back to that. Ось невеличке технічне питання. У мене чомусь перестав екран, власне, демонструвати презентацію. І зараз я ще раз відновлю демонстрацію. Ось вже є. Okay. So SEL can also be integrated into academic instruction, like teaching empathy during an English class or teaching problem-solving skills during math. А також, власне, соціально-емоційне навчання можна інтегрувати і, власне, у виклад певних академічних предметів. Наприклад, навчання емпатії під час уроку англійської мови або навчання вирішення проблем під час уроку математики. And schools and districts may also promote SEL through organizational strategies, including improving school climate with specific activities such as campaigns or mantras or school-wide expectations and pledges that teach and reinforce social emotional skills. А, власне, школи та райони, вони можуть також поширювати і пропагувати соціально-емоційне навчання через певні організаційні стратегії, зокрема, через створення позитивного шкільного клімату. І можна застосовувати різні постери, різні кампанії проводити, різні мантри подавати і різні твердження, які будуть зосереджуватися навколо соціально-емоційної компетенції. And SEL can also be integrated into activities like student organizations and extracurricular activities and service learning for students. І соціально-емоційне навчання також можна інтегрувати і в різні такі аспекти учнівської рутини, організації, також позашкільні якісь завдання, а також в додаткові години навчання і додаткові програми.
So we're going to go through the 5 core areas of social emotional learning, and I'll give you some examples of the skills that are taught within each of those core areas, as well as some of the strategies that educators use to teach them. І зараз ми з вами розглянемо цих 5 ключових аспектів, 5 ключових сфер соціально-емоційного навчання, і, зокрема, зосередимо увагу на навичках, які можна навчати в рамках оцих кластерів, і стратегії, які можна застосовувати на уроках, аби навчати цих стратегій. And I'm first going to share a video about the first core competency area called self-awareness, and it gives a bit of an introduction into social emotional learning, and then speak specifically about how we teach students self-awareness skills. І хочу, власне, розпочати з відео. І, власне, це відео буде зосереджувати увагу на такі компетенції, як самоусвідомлення. І це буде гарним вступом загалом до викладу соціально-емоційної компетенції. І також, власне, ви дізнаєтесь про навички, які можна викладати в рамках кластеру самоусвідомлення. For children, learning is a social and interactive process that takes place with teachers, other students, and parents. Our emotions and relationships affect how and what we learn. Власне, соціально-емоційне навчання, воно важливе для людей, для дітей. І діти його вивчають разом з батьками, разом з вчителями у школі і удома. Students are far better prepared to succeed in school and in life if they have learned social and emotional competencies in addition to academic skills. І, власне, учні, вони набагато кращих результатів досягають, якщо їм викладали, власне, соціально-емоційне навчання. І вони показують як кращі академічні успіхи, так і кращі успіхи у житті. We know that when kids have strong social and emotional learning skills, that they are better able to achieve academically, better able to work with others on a team, to collaborate, to manage conflict, to manage stress. І, власне, як показує досвід, ми бачимо, що діти, які опановували соціально-емоційні навички, вони набагато краще себе проявляють у навчанні. Вони краще працюють зі своїми однолітками, вони вміють, власне, колаборувати, вони вміють справлятися з конфліктними ситуаціями, а також управляти стресом своїм. To achieve goals, they have better life outcomes. So it's critically important that we take this seriously if we want to educate the whole child. І також учні досягають набагато кращих цілей у навчанні і загалом кращих результатів у житті. Тому дуже важливо серйозно ставитися до викладання соціально-емоційного навчання. Social emotional learning is basically the focus on social emotional skills, how to interact with others, how to understand yourself, how to be able to behave in a way that you're supposed to in the right settings. І, власне, соціально-емоційне навчання, воно допомагає опанувати дуже важливі навички, такі як правильно взаємодіяти з однолітками, як, власне, розуміти своїх однолітків, як з ними спілкуватися, як розуміти, що щось не так. When we think about self-awareness, we're thinking about how do I know and understand myself, my emotions, my thoughts, my cultural identity, what are the ways in which I feel about a certain situation, why might I feel that way. І, власне, коли ми говоримо про самоусвідомлення, то в першу чергу це питання, як, власне, себе розуміти, чому я так себе почуваю, які в мене емоції, як я себе культурно ідентифікую, як мені справлятися зі своїми емоціями, чому я почуваю себе таким чином. How do I understand myself and how I fit into my family and my community and the broader world? We want to give kids opportunities to really think about their own experiences, their own emotions, and how they are dealing with those things.
І, власне, також важливо дітям навчитися розуміти, як вони влягають в контекст своєї сім'ї, своїх друзів, світу, своєї спільноти. І також соціально-емоційні навички допомагають учням використовувати можливості, аби усвідомити і подумати про свій досвід, про свої емоції і як з ними правильно управляти в житті. Self-awareness is really being in touch with oneself. I think as a parent, the best thing you can do is to be honest about how you're feeling, because kids look at us as we're invincible. You know, we're perfect, and we're not. І, власне, дуже важливо пам'ятати, що соціально-емоційне навчання – це про те, як ми себе ідентифікуємо, як ми себе почуваємо. І, власне, ми, як батьки, ми маємо показувати приклад дітям, бо ми їм здаємося ідеальними, такими непереможними. Ми маємо ділитися з дітьми своїми почуттями. And so I think having honest conversations about your struggles, whether it's at work or, you know, a goal that you're trying to achieve and the challenges that you're having in achieving those goals, kind of brings your situation down to their level so they know they're not alone and that it's normal to kind of feel these different things. І, власне, коли ви ділитеся з дітьми своїми переживаннями, коли ви розповідаєте дітям про якісь проблеми на роботі, чи, можливо, про те, як ви намагаєтесь досягнути своєї цілі, і якісь труднощі, з якими ви зустрічаєтесь, це допомагає дітям, власне, зрозуміти вас в першу чергу і зрозуміти також, що вони не одні зі своїми труднощами, і навчитися також себе ідентифікувати і шукати способи вирішення ситуації. One of the things that we work on when we talk about self-awareness is helping students understand emotions. So teaching the vocabulary for emotions, teaching students to think about what different emotions feel like, and being able to name that for themselves is an important part. І, власне, одним з важливих компонентів під час навчання соціально-емоційних навичок – це навчити дітей ідентифікувати свої емоції. Зокрема, ми вчимо слова, які діти можуть використовувати для того, щоб описати свої почуття і емоції. І дуже важливо також описувати і розуміти якісь фізичні елементи, які відбуваються, і знати, як це називається. As teachers and adults, we need to go to the next level. And that goes all the way to junior high and high school. There's things called emotion wheels, where you have all sorts of words that even as adults we can look at and say, oh yeah, that's a great word for that emotion. І, власне, як вчителі, ми маємо вивести соціально-емоційне навчання на такий більший рівень. І, зокрема, ми знаємо про таке коло емоцій, емоційне коло, і на ньому є дуже багато слів, які можна використовувати для опису своїх почуттів та емоцій. І навіть ми, як дорослі, можемо поглянути на нього і також знайти слова, які можуть допомогти нам описати свої емоції. So really being able to help them identify their emotions is huge and give them vocabulary that's challenging them. Secondly, then, what do they do with those emotions? What gets you nervous? Or when do you feel stressed out? Or when do you feel angry? І, власне, перший важливий аспект – це навчити ідентифіковувати, визначати емоції, дати певний словниковий запас, який можна використовувати або описувати ці емоції. Але далі постає друге питання – а що ж мені робити з цими емоціями? І як я знаю, коли я відчуваю стрес, коли я нервуюся, коли я злюся? Well, I feel angry when Johnny takes my truck. What do you do about it then? But in high school, the same type of thing applies. If I see my friend Stephanie talking to Lisa or sitting with her at lunch, what do I feel? I feel jealous inside. And then asking myself, is that really a big problem? Is that a small problem?
І до прикладу, так, от я злюся, коли я злюся, чому я, наприклад, зараз розізлився, так, тому що от хлопчик забрав мою машинку, і далі себе запитати, але чи це є велика проблема, чи це маленька проблема. І схожі ситуації тільки на іншому рівні відбуваються у старшій школі. Наприклад, коли от дівчинка бачить свою подругу з іншою дівчиною, що вони розмовляють разом, чи десь ідуть, виконують якісь завдання разом, тоді запитати себе, а що я зараз відчуваю? Чи я ревную? Якщо так, то це велика проблема, чи це маленька проблема? Тобто, що мені з цим робити, як далі реагувати? In a classroom, we can model that for kids. So as a teacher, I can say, I'm really feeling disappointed today, fill in the blank. And maybe I'll even take some deep breaths, or gosh, everyone's really loud today. We couldn't go outside for recess. I'm feeling frustrated. I need to take some deep breaths. So І, зокрема, ми, як вчителі, ми можемо моделювати правильну поведінку на уроці. До прикладу, можна сказати, ой, я сьогодні дуже-дуже розчарований. Можна навіть так зробити великий видих і сказати, так, сьогодні клас себе дуже шумно поводить, дуже всі шумні, і, відповідно, ми не могли на перерву піти на вулицю погуляти. Я дуже-дуже роздратована, і мені потрібно подихати і знову ж таки зробити глибокий вдих. Modeling that for kids is really important. Also teaching kids this idea that through hard work that they're able to be more successful, teaching a growth mindset as opposed to focusing on you're smart, but rather focusing more on effort, helps kids to understand better who they are. І, власне, моделювання є дуже-дуже важливим. І ще потрібно пояснити учням ідею, що тяжка праця, що загалом праця, так, вона приводить до успіху. Не просто казати, ага, ти розумний, в тебе все добре, але зробити наголос на зусиллях, які можна докладати і потрібно докладати для досягнення тої чи іншої мети. Self-awareness is something that is constantly growing, and we want to be able to give kids tools and messaging around how to be thinking about their emotions and their understanding of who they are. І, власне, самоусвідомлення, воно постійно зростає, і нам необхідно забезпечити учнів інструментами та матеріалами, які вони можуть використовувати, аби себе краще розуміти і краще ідентифікувати свої емоції і знати, як з ними працювати. Okay, so that was a bit about self-awareness, and now I'll give you an example of a core lesson that an educator might deliver to teach one skill associated with self-awareness. Ось, це було відео про, власне, таку навичку, як самоусвідомлення. І зараз я хочу вам продемонструвати один зі способів, як можна на одному з ключових уроків власне, спробувати навчити самоусвідомлення дітей. This is a very simple example with a sample script, and the teacher says, today we are going to focus on how our feelings feel on the inside. Think about ways that we feel our feelings on the inside in our bodies. І це дуже-дуже такий простий приклад. Зокрема, вчитель може сказати, сьогодні ми з вами зосередимо увагу на тому, як ми себе почуваємо, тобто, що ми відчуваємо всередині. І подумайте, що ви відчуваєте, які є ваші почуття зсередини, що у вас відбувається у тілі. For example, if I'm scared, my heart starts to beat fast. What are other things that happen on the inside when we're scared? And responses could include feeling sick to your stomach, having butterflies in your stomach, dry mouth, heart pounding fast, fast breathing, head hurting.
І відповідь так можна продемонструвати таку, сказати, що от коли мені страшно, тоді в мене починає бути пришвидшене серцебиття, серце б'ється швидше. І запитати учнів, а які ще речі відбуваються в нашому організмі, коли нам страшно, що ще відбувається? І ще інші відповіді можуть бути так, що може відчувати нудоту, може бути так, власне, бракувати повітря, може відчуватися сухість в роті, можуть спотіти долоні, може пришвидшитися дихання і може навіть боліти голова. So again, this is just one example of how a teacher might give a brief emotion-focused lesson that promotes self-awareness through learning about our internal experiences and how they impact our physical experiences. І це, власне, лише один дуже невеличкий приклад, як можна навчити дітей самоусвідомлення, тобто як вони можуть зрозуміти, як почуття впливають на те, що ми відчуваємо всередині, і що відбувається всередині, коли ми відчуваємо певні емоції. And sample scripts can provide a couple of sentences to guide conversation and discussion while focusing on direct teaching of content. І ось цей скрипт, такий коротенький, так, він може задати тон уроку і далі більше зосереджуватися на змісті, тобто адаптувати його. So initially, when you think about how to facilitate growth in the 5 competencies, it may seem vague or overwhelming, but each social emotional competency can be broken down into common practices and then even broken down more into specific sub-practices that can inspire lesson plans. І, власне, якщо спочатку поглянути на всі ці 5 компетенцій соціально-емоційного навчання, так, можна трішки навіть злякатись, бо дуже багато всього, і важко це все поєднати в одному уроці. Проте ці 5 компетенцій, їх можна розбити на певні такі типові практики. І навіть далі їх розбити, ще поділити на менші практики. І таким чином доєднувати їх до уроків соціально-емоційного навчання. For example, self-awareness involves 2 main components. People must first be able to identify their own feelings in order to gain more awareness about themselves and the way in which they interact with their environment. І, власне, цей компонент самоусвідомлення, він складається з 2 елементів. Перший – це вміння визначати, ідентифіковувати власні почуття, аби розуміти краще себе і свою взаємодію зі світом. So lessons can involve teaching definitions of feelings words, how to recognize feelings based on context and facial and body cues, rating how strong feelings are, and understanding that people can feel different feelings at the same time. І, власне, ось ці вже дрібніші компоненти, вони також можуть надихнути на певну тему уроку. Так? І, зокрема, в контексті самоусвідомлення і визначення почуттів можна вчити різні слова, які можна застосовувати для називання емоцій. Також можна зосередити увагу на різні градації, на різні інтенсивності відчуттів і побудувати урок навколо цього. And once these skills are learned, we can then move on to understanding how thoughts, feelings, and behaviors interact with and can lead to each other. І далі, власне, опанувавши цей перший етап, можна вчити дітей, як, власне, думки, як почуття і поведінка взаємодіють між собою, тобто як вони пов'язані і який результат і вплив одного є на інше. So within lessons, teachers can teach students how to distinguish between thoughts, feelings, and behaviors, and how to recognize feelings as signals or hints that help us act in protective or helpful ways. І, власне, на уроці можна навчити учнів, яка різниця між думками, між почуттями і поведінкою, і як, власне, ідентифікувати почуття і розуміти, що вони є певним сигналом до того, що потрібно діяти і що потрібно коригувати якісь певні речі. So let's move on to the next core area of social emotional learning competencies, and this is self-management.
А тепер перейдімо до наступного елементу. Це, власне, самоорганізація, такий self-management. Self-management incorporates stress management, impulse control, goal setting to positively impact motivation and moderate one's thoughts, feelings, and behaviors. Власне, самоорганізація, воно включає контроль емоцій, думок, поведінки, а також, власне, контроль стресу, контроль імпульсивної поведінки, також встановлення цілей і мотивації. Self-management can be taught through goal setting and practicing setting SMART goals and using different types of behavioral, cognitive, and mindfulness-based coping strategies. І, власне, цей аспект самоорганізації можна навчати учнів через постановку цілей. Можна навчити учнів, як ставити цілі за технікою SMART, і, власне, як можна також застосовувати таке самосвідомість і mindfulness у, власне, контролі своїх емоцій і своєї імпульсивності. So one example of a lesson in self-management might be taking deep breaths. And sometimes people call this pizza breathing. І, власне, одним з прикладів, як можна навчити самоорганізацію на уроці, такий простенький приклад, це є глибокий вдих і видих. І його ще в нас називають таке піца-дихання. Think about your favorite pizza from the tastiest pizza place with all of your favorite toppings. The pizza is so fresh, but it's too hot to eat, but it is tempting. Отож, уявіть собі, згадайте піцу, яку ви дуже-дуже любите, з якогось вашого улюбленого закладу, з такими найкращими додатками, з найсмачнішими додатками до піци, які ви любите. І от ви її хочете з'їсти, проте не можете, оскільки вона надто гаряча. Take a deep breath in through your nose. Enjoy how delicious the pizza smells, and then blow out through your mouth to cool off the slice. And you would repeat this 5 or 10 times with your students, giving them the opportunity to practice deep breathing in your classroom. І, власне, уявляючи цю піцу перед собою, так, потрібно зробити глибокий вдих через ніс, і тоді видихнути через рот, і таким чином ніби дуючи на цю піцу, тобто на кусочок, який ви хочете з'їсти, щоб її охолодити. І цю процедуру можна повторити декілька разів, тобто 5-10 разів з учнями, тобто зробити вдих через ніс і видих через рот. So I'm going to go ahead and share a video that illustrates how we teach self-management in the classroom. І тож зараз я вам продемонструю відео, на якому можна побачити, як можна навчати самоорганізації учнів. When students are aware of their emotions, they are better able to regulate them. They can learn how to manage stress and control their impulses. Власне, коли учні знають і впізнають свої емоції, вони можуть їх контролювати. Вони можуть також контролювати свої імпульси і стрес. They are also better able to motivate themselves and work towards their personal and academic goals. Вони також мають здатність краще себе мотивувати і працювати над досягненням цілей, як своїх особистих, так і академічних. Self-management is not just understanding who you are, but what are you doing with that information? How do you behave? How do you use that information to achieve goals, to work hard towards things? Власне, соціально-емоційне навчання і самоорганізація, вона допомагає не лише усвідомити, хто ти є, а також як правильно поводитись, як правильно ставити цілі, як себе мотивувати і досягати успіху. How do you manage your feelings? So we talked about understanding your feelings and self-awareness, but what you do with that anger is about self-management.
І, власне, також як правильно контролювати свої емоції, що робити з цими емоціями. Тобто, так, в рамках самоусвідомлення ми вчимося ідентифікувати свої відчуття, але далі що ж робити з цими відчуттями? До прикладу, так, я ідентифікую, що зараз я відчуваю злість про те, що мені з цим робити. І на це дає відповідь самоорганізація. How do you turn your self-awareness and your feelings and your emotions into positive actions so that you can have agency and advocacy for what you believe? These are all part of self-management and critically important for not just school, but work and life itself. І, власне, першим кроком, так, це є самоусвідомлення, але далі потрібно розуміти, як, усвідомлюючи свої почуття, свої емоції, як їх правильно перетворити на позитивні дії. І ця навичка самоорганізації є критичною в житті, і не лише для шкільного життя, але й загалом для життя за межами школи. As adults, as teachers, as parents, we're responsible for helping kids by creating a regulating environment. So for example, in a classroom, it's really important to think about your environment and how you're helping kids regulate. І, власне, ми, як дорослі, маємо подумати, як ми можемо допомогти учням і дітям опанувати самоорганізацію. Зокрема, ми можемо це зробити за допомогою створення такого регулюючого і контрольованого середовища у школі. So if you have a chaotic classroom and there's always tons of noise and maybe you have stuff all over the walls and you're not really organized yourself, that might be chaotic to kids. Власне, якщо у вас у класі на уроках відбувається такий певний хаос, якщо є безпорядок на столі, щось так дуже дивно висить на стінах, тобто це свідчить про певний хаос для дітей. Діти це сприймають як щось хаотичне. When you walk into your own classroom, do you feel calm? Do you feel regulated? Do your kids come into that classroom feeling safe? Because that's number one. І, власне, коли ви заходите у клас до учнів, чи ви себе відчуваєте спокійно, чи ви себе відчуваєте врегульовано, чи, власне, ви створюєте дітям таку атмосферу, де вони себе відчувають в безпеці, оскільки безпека для дітей є номером один. We have so many kids with trauma, and they're coming from homes that we can't even imagine what they're going through, and they walk into a classroom already completely feeling dysregulated. So something as simple as greeting each student at the door, smiling, using their name, that helps calm and regulate kids. І, власне, так, діти, коли вони приходять в школу, вони можуть вже переживати якісь речі, тобто, можливо, в них щось вдома відбувається. Дуже багато дітей є травмованих, і нам навіть складно уявити, через що вони проходять у своїх домівках. І, отже, коли вони ступають на поріг класу, вони вже є неврегульованими, вони в стресі. А, власне, наприклад, будучи біля дверей класу, вітаючись з учнями, посміхаючись їм, називаючи їх по імені, ми допомагаємо їм заспокоїтись, ми створюємо це безпечне середовище для них. We know there's a lot more kids with challenging behaviors, so let's give them an appropriate way to regulate themselves. They know at any time they can go to the safe corner, sit in the beanbag, take deep breaths, and usually we can have visuals there to remind them. І, власне, є дуже багато дітей з складною поведінкою, і нам потрібно навчити цих дітей правильно, власне, регулювати свою поведінку і емоції. До прикладу, в класі може бути куточок, в який дитина може піти, учень може піти, аби себе врівноважити. І там можуть бути якісь певні підказки, наприклад, так, десь надпис на дошці «Дихай», який може допомогти нагадати про інструменти, які можна застосувати для, власне, самоорганізації і заспокоєння. So self-management, I think about, stop, think, act. With elementary children, it's very easy because they're often engaged in that play, whether it's at recess or through games. It's easy to have those conversations because of, conflicts that they have that we think are very minute, but for them are really great. І, власне,
Самоорганізація, мені здається, вона складається з таких трьох важливих елементів. Тобто потрібно зупинитись, подумати і тоді, власне, діяти. І це досить просто з дітьми в початковій школі, оскільки вони здебільшого бавляться, вони ходять на перерву, вони мають іграшки. І конфлікти, які вони переживають, насправді досить прості для нас виглядають. Вони є незначні, це дрібнички. Проте для самих дітей вони мають велике значення. With middle schoolers, I think through scenarios, going through skits and going through scenarios and really giving them real life examples versus having a fight or argument. What's the best way to address your conflict? What's the best way to communicate how you feel? That's an adult skill that you'll need for life. And I think we have to stop and really point out to kids, hey, this is not okay, there's a better way, or really allow them to manage the problem for themselves and just be there as a facilitator to guide that process. А власне, вже в старшій школі, з трішки старшими дітьми, потрібно думати про, власне, сценарії з реального життя, про якісь приклади з реального життя. І власне, коли відбувається якийсь конфлікт, чи, можливо, вони сваряться за щось, б'ються, потрібно спробувати показати, щоб вони зупинилися і подумали про найкращий спосіб, як діяти в тій чи іншій ситуації, як, власне, прокомунікувати те, що ти відчуваєш, що можна зробити з цим. Тобто потрібно зупинитися і також вказати на ось цей кращий спосіб, як можна краще вийти з цієї чи іншої ситуації, з цього чи іншого конфлікту. Часом також можна, власне, дозволити дітям і самим це все регулювати і виступати таким певним фасилітатором, спрямовувати, власне, дітей у правильному напрямку, аби навчити цієї самоорганізації. I'm feeling really frustrated at Johnny again because he took my truck. Well, I'm going to take a deep breath and I'm not going to grab him back, or I'm not going to punch him because that's the wrong thing to do. So for little ones, it's teaching them that they have the control to take a breath, to take a moment and think about what they're going to do. Отож, так, є ситуація. Хлопчик забрав машинку в іншого хлопчика. Отож, цей хлопчик, якого забрали машинку, він відчуває себе роздратованим. Йому потрібно зупинитися, зробити глибокий вдих і далі подумати, що ж я буду робити далі. Перша, можливо, реакція буде емоційна, тобто хочеться вдарити іншого хлопчика там в обличчя чи просто штовхнути. Але зробивши цей подих, подумати, ні, я не буду його бити, це погана поведінка. So there's a little bit more for that video, but we're going to go ahead for the sake of time and move on to our next core area. Отож, відео ще має продовження, проте, власне, пам'ятаючи про наш обмежений час, давайте перейдемо до іншої компетенції, до наступного елементу. So the next social emotional learning competency area that we teach in schools is responsible decision making. Власне, наступний важливий елемент соціально-емоційного навчання, власне, наступна компетенція, яку ми навчаємо в школі, це ухвалення відповідальних рішень. In this, we provide strategies to support youth in making decisions and choices about their behavior and social interactions that are ethical and goal-oriented. І, власне, в рамках цієї компетенції ми, власне, допомагаємо учням навчитись приймати рішення, які є етичними, які відповідають їхнім цілям і які також включають, власне, їхню поведінку і їхню соціальну взаємодію. It involves reflection on the choices that one could make in different situations to evaluate the consequences of one's choice for both the individual themselves, but also for others in the short and long term. І, власне, ця компетенція також включає в себе обдумування вибору свого. Тобто так, може бути декілька варіантів розвитку подій, потрібно подумати про можливі наслідки цих подій. І не лише наслідки для себе, а також наслідки для інших. Some activities that promote and support responsible decision-making are teaching youth to break down problems into smaller components.
Власне, одним з інструментів, як можна допомогти учням, як, власне, можна навчити молодь ухвалювати відповідальні рішення. Це, власне, розбивати одну велику проблему на менші. To consider the pros and cons of potential solutions and to evaluate the likely outcomes of those solutions. Власне, також зважити плюси і мінуси того чи іншого варіанту і оцінити результат варіантів. And activities in responsible decision-making also include employing coping skills, like some of those that we learned about in the self-management competency, to calm themselves down and support rational, effective decision-making, and identifying peers and adults who would be helpful and supportive when trying to make a choice or solve a problem. І, зокрема, також діяльності, які можна навчити в рамках цієї компетентності ухвалення відповідальних рішень, також включають стратегії заспокоєння себе. І також різні активності, які ми вже з вами розглянули в контексті самоорганізації. Так? Тобто, як себе заспокоїти, як правильно прийняти оце ефективне рішення у стані спокою, щоб все було добре і правильно. So I'm going to go ahead and share another video of how we teach responsible decision-making in schools. І ще раз, зараз я вам знову покажу відео, власне, як ми навчаємо дітей ухвалювати відповідальні рішення. Every child will face innumerable decisions throughout their lives. Will they make constructive choices that will help them build a successful life? That will depend on their ability to analyze situations, understand ethical implications, and evaluate consequences. Власне, діти протягом життя будуть змушені приймати дуже багато різних рішень. І дуже важливо, щоб вони конструктивно підходили до прийняття рішень, щоб вони аналізували ситуації і розуміли етичні наслідки та оцінювали потенційні результати своїх дій. Their decisions will affect their own well-being and that of others. I think for responsible decision making, what we're really talking about here is teaching kids to think through all the parts of a problem and really understand it in a deeper way, so that they're not making impulsive decisions, that they're thinking about if I make this decision, what are the consequences of that decision? So І, власне, потрібно навчити дітей розуміти наслідки своїх рішень, і, зокрема, власне, наслідки свого рішення як на свій власний добробут, та також на добробут і почуття інших. Отож, що важливо навчити дітей у контексті ухвалення відповідальних рішень? Це, перш за все, ретельно обдумувати всі частини проблеми і свого рішення. Тобто потрібно проаналізувати і отримати таке глибоке розуміння ситуації, аби не прийняти якогось імпульсивного, поспішного рішення. we're actually trying to think through a few steps ahead. How will other people react to my decision to do X? Власне, навчити дітей думати декілька кроків наперед і, власне, показати їм, як інші люди будуть реагувати на моє рішення, якщо я зроблю ось це X, наприклад. That's actually involving your social awareness and your relationship skills as you're thinking through your responsible decision making. When you're thinking about responsible decision making, we have to think too as adults, how much do we help kids make decisions? І також, власне, коли ми приймаємо рішення, коли ми думаємо заздалегідь, декілька кроків наперед і думаємо про те, як це чи інше рішення вплине на інших людей, ми також тут застосовуємо навички соціальної свідомості, соціальної обізнаності та також навички побудови стосунків. І тут нам дуже потрібно задуматися, як ми, як дорослі, як ми допомагаємо дітям приймати відповідальні рішення. We have a lot of kids in college and young adults, anxiety and depression's through the roof, and I think there's a lot of kids that turn into adults that aren't sure how to make a decision on their own.
І, власне, так, дуже багато дітей, дуже багато підлітків, вони відчувають тривогу, депресію, турботу. І потім, коли вони стають дорослими, дуже багато з них не знають, як правильно приймати рішення. So the idea as teachers and parents of supporting our kids in decision making and also letting them deal with natural consequences of their decisions when we know it's not going to hurt them, of course. And again, І, власне, ідея полягає в тому, що ми, як вчителі, як батьки, повинні допомогти дітям, власне, приймати правильні рішення і, звичайно, дозволити їм пожинати наслідки своїх рішень. Звичайно, якщо це їм не завдасть шкоди. it's case by case and it depends on age, but it's really important to think about us as scaffolding them, but we want them to be able to eventually make independent decisions that hopefully are the right ones for them. І, власне, це, звичайно, дуже індивідуально і потрібно розглядати від випадку до випадку, оскільки це кожен випадок індивідуальний. Але варто подумати, як правильно поступово навчити наших дітей ухвалювати правильні відповідальні рішення. І будемо сподіватися, що вони в майбутньому таки будуть приймати правильні рішення. Okay, so again, a little bit more on that video, but we're going to go ahead and move forward. And all of these videos are accessible on YouTube. So I'm happy to share these links with you after today's presentation. Так, там ще є продовження цього відео, але пам'ятаючи про час, нам варто перейти ще до наступної компетенції. Але ці всі відео, вони є у вільному доступі на Ютубі, і після презентації сьогодні я з вами поділюся всіма лінками, тож ви зможете їх переглянути ще самостійно. So let's move on to our fourth area of social emotional competence, which is relationship skills. Отож, перейдімо до четвертої частини соціально-емоційної компетенції, і це, власне, побудова стосунків. And relationship skills facilitate healthy and rewarding relationships through cooperation and clear communication. І, власне, навичка побудови стосунків допомагає створювати здорові стосунки і стосунки, які вам приносять задоволення за допомогою такої чіткої комунікації, чіткого спілкування, а також співпраці. Students practice relationship skills in their interactions with their peers, but also with adults. And relationship skills involve being friendly, being kind, and also standing up for one's own wants and needs. І, власне, дуже важливо практикувати спілкування як зі своїми однолітками, так і з дорослими. І, власне, навичка побудови стосунків також включає такі характеристики, як доброта, як дружність, і також, власне, вміння постояти за себе, за свої потреби. Assertiveness activities such as saying no to a social invitation are one great practice for relationship skills, and practicing giving compliments in a genuine way is another useful way to encourage kindness in students. Власне, як можна навчати побудови стосунків дітей? Власне, одним з важливих елементів є також, власне, не погоджуватися на певні соціальні події, тобто казати ні якимось подіям, а також важливо навчити щиро говорити компліменти. So we're going to go ahead and show let me pull it up here. Let me stop sharing. We're going to show another video on how we teach relationship skills in the classroom. І зараз я вам покажу ще одне відео, як ми, власне, на уроках вчимо дітей розвивати і будувати стосунки. Okay. A child's future ability to succeed in the workplace, become a leader, and achieve long-term happiness will depend in no small part on their ability to build positive relationships. Власне, здатність дитини досягати успіху в майбутньому, як на робочому місці, так і, власне, у лідерській сфері і загалом досягати успіху в житті. Дуже багато залежить від їхньої навички будувати позитивні стосунки. Students who learn to communicate clearly, cooperate with others, and constructively negotiate conflict are well on their way to future success.
Власне, діти, котрі вміють чітко спілкуватися, котрі вміють, власне, вирішувати певні конфліктні негативні ситуації, вони мають здатність досягти успіху в майбутньому. We've talked about self-awareness, which is understanding yourself, and then social awareness, understanding others. So getting into relationship skills is really then, okay, now you're interacting. I'm not just standing over here thinking, I wonder what you're feeling, I wonder what you're thinking. I'm actually using that information to engage. І, власне, так, ми говорили з вами про самоусвідомлення, також ми говорили про соціальну свідомість і, власне, так, про почуття, про думки, і, відповідно, далі наступний крок – це є побудова стосунків, тобто це, власне, взаємодія емоцій і думок, і як ми це все використовуємо для побудови стосунків. Тобто так, можна питати і думати, як ти себе почуваєш, що ти про це думаєш, і використовувати, власне, цю інформацію для взаємодії зі своїми однолітками. In the classroom, there are lots of opportunities for kids to work together in pairs, to work in small groups, to work in large groups, so that they can actually practice this. So we can intentionally teach them explicitly, how do you disagree? How do you agree? How do you be respectful in giving your opinion? І, власне, на уроках є дуже-дуже багато можливостей, де ми можемо навчити учнів будувати стосунки, власне, правильно якось реагувати, спілкуватися і працювати разом. Зокрема, це може бути робота у парах, це може бути робота у групах, як у маленьких групах, так і у великих групах. Також можна цілеспрямовано вчити учнів, як правильно і вічливо не погоджуватися з кимось, як правильно поводитись з кимось, а також як висловлювати свою думку у такий спосіб, який не ображатиме інших. How do you take on an active role on a group project? So sometimes before you actually engage kids with a group, you talk a little bit about what are you going to do if one person is doing more than their share of work? І також перед тим, як давати якесь, власне, велике групове завдання, можна поговорити з учнями, власне, запитати про їхню активну роль на проєкті, на майбутньому проєкті, і, зокрема, змоделювати ситуацію, а що ви будете робити, якщо, наприклад, хтось буде набагато більше виконувати завдання, ніж інші, як ви будете себе поводити в цій ситуації, якщо так трапиться у вашій групі? So those are a few examples of relationship skills that are taught in the classroom. And finally, our last social emotional learning competency area is social awareness. Так, і там в відео ще є декілька прикладів, власне, і як, власне, будувати стосунки, як з цим працювати. Але тепер до нашого останнього елементу, до останньої компетентності, це, власне, соціальна свідомість. And this competency involves valuing diversity and identifying feelings in others through perspective taking and empathy. І, власне, соціальна свідомість, її можна навчити через цінування різноманітності, і, власне, через аналіз перспективи і через емпатію. Activities to teach social awareness include asking students to share experiences from their diverse identities and challenging them to consider what makes diversity important. І, власне, активності, завдання, які можуть учні виконувати, аби опанувати цю навичку соціальної свідомості, це, наприклад, діалог про те, як ви себе почуваєте, як ви себе поводите у, власне, контексті різноманітності, і що вам важливо в різноманітності, і що робить цю різноманітність важливою для вас. Students can learn things like how much fun it can be to be exposed to new experiences and learn how our friends from different backgrounds live and learn how trusting relationships and sharing personal aspects of culture can deepen connections and increase empathy across groups.
І, власне, досить весело може бути для дітей здобувати якийсь новий досвід, дізнаватися, як їхні друзі з різного походження живуть, які в них є звички. А також, власне, вони можуть ділитися своїм особистими історіями, своїми переживаннями, своїм досвідом і таким чином розширювати свої знання і збільшувати емпатію. So activities that are focused on the feelings of others may involve interpersonal cues such as behaviors or facial expressions in addition to context to help students identify feelings that others may experience in response to different events. І, власне, ще завдання, які можна виконувати, так, це вони пов'язані з почуттями. Можна допомогти навчитися дітям розрізняти почуття на основі певних підказок, на основі, власне, характеристик обличчя, тобто як обличчя змінюється, на основі поведінки, а також на основі контексту. І ці всі речі допоможуть дітям зрозуміти, як інша людина почувається, і, власне, це розвиває емпатію. So we're going to share our final video now in social awareness, the 5th competency area for social emotional learning. І зараз я вам покажу останнє відео на сьогодні про навчання соціальної свідомості, і це наша 5-та компетенція в рамках соціально-емоційного навчання. Students are better able to navigate the world if they can understand the perspectives of others. They will build better relationships at school, at home, and on their future jobs if they can empathize with others, including those from backgrounds and cultures that are different from their own. Власне, діти, коли вони розуміють різноманітність, коли вони знають і аналізують перспективу інших людей, знають, як інші люди себе почувають, як вони живуть, вони можуть себе краще почувати і краще досягати успіху в майбутньому житті, будувати кращі стосунки як вдома, так в школі і в інших соціальних середовищах. І, власне, представники різних культур з різними особливостями, з різними емоціями допомагають це зробити, допомагають навчитися будувати правильні стосунки і бути соціально свідомими. When we talk about social awareness, we're talking about our ability to understand others and how they feel. So in social awareness, we're talking about the ability to take the perspective of others, to think through how other people might feel in a certain situation, to appreciate diversity, to recognize emotions, to read body language, really to understand how other people may fit into the bigger picture. І, власне, коли ми говоримо про навчання соціальної свідомості, це, власне, навчання того, щоб допомогти дітям розбиратись, як інші люди себе почувають, які емоції вони зараз відчувають, і як, власне, можна досягти цього розуміння через спостереження за мовою тіла, за ситуацією, через емпатію. Okay, so we've walked through all 5 competency areas, and now we're going to talk a little bit more about how these are implemented in the classroom. Отож, ми з вами, власне, пройшли всі 5 головних компетенцій соціально-емоційного навчання, і зараз ще поговоримо про те, як можна їх застосовувати на шкільних уроках. So it's possible, as we've talked about, to integrate SEL strategies in the classroom throughout the day, really across all subjects. І, власне, ми з вами говорили, так, що компетенції соціально-емоційного навчання можна інтегрувати у щоденне навчання і неодноразово протягом цілого шкільного дня. So, for example, to start, teachers can encourage student self-awareness by relating interests or hobbies to current lessons. Власне, для початку так можна заохочувати, власне, самоусвідомлення, і це можна робити за допомогою, власне, своїх інтересів, хобі, пов'язуючи їх з темою поточного уроку.
They can encourage self-management through the use of coping strategies in challenging interactions, assignments, or environments, and it can be helpful to have students engage in goal setting as well. Власне, самоорганізацію можна навчати через стратегії, власне, справляння і контролю своїх емоцій, а також встановлення цілей. To bring social awareness into the classroom, teachers can set classroom norms, reinforce respectful behavior, and encourage students to reflect on how their behavior impacts others. А, власне, соціальну свідомість можна навчати за допомогою стосунків, тобто встановлювати певні норми поведінки у класі, власне, навчати дітей, як правильно і поводитися один до одного з повагою, як проявляти повагу, і також вчити дітей аналізувати свою поведінку, тобто як їхня поведінка впливає на інших людей. Це розуміння є важливим. And teachers can support relationship skills by encouraging students to take advantage of appropriate times to listen and to speak. А, власне, як можна заохочувати, розбудовувати, будувати хороші стосунки, це вміти слухати і говорити в правильний момент. And we all make a variety of choices throughout the day that support or interfere with us reaching our goals. And so teachers can encourage responsible decision-making by empowering students to reflect on how their own choices impact their ability to reach their goals. І протягом дня учні роблять дуже багато різних виборів, і, зокрема, можна допомогти учням ухвалювати відповідальні рішення. І це можна зробити, надавши учням змогу подумати про свій вибір, про наслідки, і що і як можна було б змінити, аби досягти кращого результату. And I want to emphasize that social emotional learning is not something that happens in the early grades and then stops. Really, more and more school districts are building SEL in from kindergarten, from primary grades, all the way through high school graduation. І, власне, навчання соціально-емоційної компетенції, воно не лімітується, власне, початковими класами чи садочком. Дуже важливо розвивати ці компетенції протягом більшого періоду життя, тобто починаючи з садочку і продовжуючи ці шкільні роки і навіть у вищій школі. And although all students can benefit from being exposed to social emotional learning programming, in order for them to get the most out of their lessons, the delivery of content needs to be differentiated to meet the student needs where they are developmentally. І, власне, щоб всі учні отримали перевагу і отримали користь від соціально-емоційного навчання, потрібно, власне, підлаштовувати матеріали і інформацію, яка викладається для потреб учнів. So to help with conceptualizing how to best differentiate, I'm going to group students into 3 groupings based on grade level. І, власне, щоб допомогти, власне, концептуалізувати питання навичок і потреб, я, власне, зроблю таких 3 групи учнів. So for our youngest learners, our elementary age through 4th grade, it's important to give concrete skill-focused lessons and reinforce pro-social behavior through enthusiastic praise. І, власне, для наймолодших учнів, тобто від 1 до 4 класу, їм важливо давати конкретні навички і, власне, підкріплювати їх конкретними речами, наприклад, ентузіазмом і похвалою. Lessons should be brief, lasting no more than 20 minutes, and skills can be reinforced with emotional coaching, where adults notice and label the emotional experiences of students. Власне, для наймолодших учнів урок має тривати недовго, наприклад, 20 хвилин, і, власне, потрібно підкріплювати, засвоювати матеріал за допомогою такого емоційного коучингу, і, власне, де визначаючи і емоції учнів, допомагаючи їм. For example, I can tell by how tense your hands are and by your eyebrows that you're frustrated.
something that helps when you're frustrated is taking a break and trying again later. Ось, до прикладу, так, можна сказати, о, я бачу, що ти зараз дуже-дуже роздратований, я бачу, що в тебе руки напружені, що ти такий весь тремтиш. А знаєш, щоб, власне, полегшити цю роздратованість, щоб її забрати, можна заспокоїтись, посидіти і, власне, зробити глибокий вдих. Це допомагає забрати роздратування. So for students in middle grades, it's particularly important to honor their emerging independence by avoiding judgmental language, such as saying how they should do something or giving commands. І, власне, для учнів середньої групи, так, це 4-7 класи, дуже важливо поважати їхню незалежність і не вказувати, що їм робити, тобто, власне, не вживати такої оціночної мови, не казати так, потрібно робити те чи інше. Students in this grade range really learn best from capitalizing on their strengths and providing opportunities for them to offer their own thoughts based on their lived experiences. So, for example, giving them the opportunity to lead group conversations focused on practical skills. І, власне, учні з цієї групи, вони найкраще засвоюють соціально-емоційні компетенції, коли ми наголошуємо на їхніх сильних сторонах і, власне, створюємо можливості, де вони можуть свої сильні сторони розвивати. Тобто, де вони можуть проявляти якісь свої думки, висловлювати думки і почуття на основі свого реального досвіду. До прикладу, в класі, як це можна практикувати, тобто зробити учня лідером якоїсь певної дискусії, певної розмови, тобто дозволити задати тон розмови. And finally, for our older students, it's sometimes easy to forget that our students closest to adulthood are still very much learning about their social and emotional selves and still need support and guidance in this area. І, власне, остання, та найстарша група, вони також потребують соціально-емоційного навчання, також потребують допомоги в опануванні цих навичок, хоч ми часто про це і забуваємо. And we expect students in this age to know some basic facts about emotions, and their practical skills in social emotional competence may still need development. So insight-based learning involving group discussions and application to real life situations is really important for our older students. І, власне, дуже важливо будувати правильні очікування. І, власне, станом на цей етап життя учнів вони вже мають базові уявлення про почуття, про емоції і загалом про соціальну емоційну компетенцію. І дуже важливо давати їм змогу практикувати свої навички і розвивати та покращувати їх. A really important way for our teachers to teach social emotional learning is for them to model skills for students. І, власне, дуже важливо вчити старших учнів, як правильно моделювати ці стратегії. So just as an example, transition time in classrooms can be stressful for both teachers and students, and teachers can help by modeling self-regulation, for example, by observing that this can be stressful, and so I'm going to take some calming breaths to help through this transition. І один приклад, тобто це зовсім незначний приклад, як можна демонструвати самоорганізацію, саморегуляцію. До прикладу, коли змінюється урок, так, переходимо чи від одної діяльності, чи до іншої, тоді це часто такий власне напруженість викликає. І як можна змоделювати поведінку? Так, можна сказати, ось, тобто я зараз себе дуже трішки неспокійно відчуваю, переходячи від одної активності до іншої, і я, власне, зроблю глибокий вдих, аби трішки заспокоїтись. So one point I want to make within our overview is that social emotional learning is increasingly being seen as a core strategy for promoting equity in education.
І, власне, хочу ще наголосити, що сьогодні дуже часто соціально-емоційне навчання, воно вважається такою ключовою компетенцією, ключовим стандартом для навчання рівності в освітньому просторі. So people now are increasingly talking about social emotional learning as a method of engaging justice-oriented citizens in our students. І, власне, все більше і більше шкіл і вчителів використовують соціально-емоційне навчання і компетенції як метод для того, щоб навчити і, власне, виховувати учнів як, власне, відповідальних громадян, які прагнуть справедливості. So one way of thinking about this is kind of the different types of citizens moving from personally responsible, so just good character, to participatory, where they're actively engaged, to justice-oriented, where they analyze socio-political factors and take action to fight injustice. І, власне, як можна це практикувати, як можна наголошувати? Це можна робити на основі таких різних типів громадян у суспільстві. Так? Все починається з особистої відповідальності, тобто з певних характеристик, добрих якостей характеру, як, власне, вони допомагають дітям жити у суспільстві. Далі після такого особисто відповідального громадянина можна перейти до активного громадянина. Тобто це той, який приймає активну участь у різних суспільних інституціях, різних клубах чи організаціях. І звідти вже розвивається громадянин, який зосереджений і якому важлива відповідальність і правосуддя. Тобто це коли людина критично аналізує соціополітичні елементи, фактори і приймає дії, аби боротися з несправедливістю. And I won't go into the detail of the next slides, but encourage you to look at Castle's work on elaborating each competency area to include a focus on equity, as you can see here for self-awareness. І я не буду детальніше розповідати вам про наступний слайд, але хочу вас закликати, власне, розглянути детальніше аспект, власне, компетенції Castle, так? Тобто це співпраця для академічного соціально-емоційного навчання, і, зокрема, подивитися, як вони оцінюють компетенції у контексті, власне, рівності, тобто як за допомогою компетенцій навчати рівності. Okay, so we're going to just touch on in our last couple of minutes adult social emotional learning, which is increasingly part of schools' efforts to teach SEL. І в нас, власне, є ще декілька хвилин, і хочу їх присвятити питанню, власне, як навчати дорослих і ваги соціально-емоційного навчання для дорослих. And we have a session a few weeks from now on teacher well-being, and we'll go more in depth on adult SEL. But schools are increasingly asking the adults in their building to assess themselves on self-awareness, self-management, responsible decision-making, relationship skills, and social awareness. І, власне, дуже важливо також дорослим розуміти свої соціально-емоційні компетенції. І через декілька тижнів у нас буде ще один вебінар, який, власне, буде присвячений добробуту вчителів, де ми, власне, детальніше проговоримо про ці компетенції і вчителів, але хочу наголосити на тому, що зараз все більше і більше шкіл заохочують вчителів оцінювати самих себе, тобто свій рівень компетентності ось в цих 5 кластерах: самоусвідомлення, самоорганізації, соціальної свідомості, побудови стосунків і також ухвалення відповідальних рішень. And there is a scale that can be used for school leaders, staff, and adults to assess themselves on SEL.
І, власне, є навіть розроблена така певна форма, яку можуть використовувати освітяни та працівники школи, аби оцінити свої соціально-емоційні навички. And to reflect on their results, to see how they think their own social emotional competencies impact them in their personal and professional lives. І також є певні питання, які можна, власне, задати після проходження цього тесту, аби задуматись, який вплив, власне, ваші соціально-емоційні навики мають на ваше життя. So we only have about a minute left, and I just want to touch on the concept of modular SEL. І в нас ще буквально 1 хвилина залишилася, але хотіла би з вами хоча б одним словом проговорити про модульний підхід до соціально-емоційного навчання. The idea is that sometimes the SEL curricula that exist for teachers is quite comprehensive and may be difficult or even inflexible in terms of implementation in the classroom. І, власне, ідея в тому, що навчальні програми у школах, вони, власне, досить такі комплексні бувають і часто не гнучкі, і досить важко, власне, зосередити більше уваги на соціально-емоційних компетентностях. And so one of the areas that our team has focused on is how to work toward SEL goals while also meeting the needs of teachers who are delivering this along with all of their other demands. І, власне, один з аспектів, над якими працюю я разом з командою, це, власне, встановлення цілей по навчанню соціально-емоційної компетентності, а також врівноваження їх з потребами вчителів. And so I won't go into all of the detail about the modules that have been developed, but those resources are available if individuals are interested in those, and I'm happy to share them. But for now, I'll close out, and thank you so much for partnering with me to learn more about social emotional learning. І там я вже не буду розповідати вам про деталі всіх модульних аспектів, які ми, власне, розробили. Але якщо комусь цікаво, я залюбки поділюсь додатковими матеріалами, дам додаткові лінки. І хочу вам ще раз подякувати за те, що ви запросили мене, аби я з вами поділилася і обговорила таку цікаву тему, як соціально-емоційне навчання і компетенції. Дуже-дуже вам дякую за увагу. Дуже дякуємо, Шерон, що сьогодні були з нами на цій зустрічі і так влучно говорили про соціально-емоційну компетентність і її важливість розвитку в освітніх закладах. Dear Sharon, thank you very much for accepting our invitation and for sharing a lot of interesting information about the social and emotional competence and learning, and for stressing the importance of its teaching and learning. That is very, very valuable for us. Thank you so much. Я думаю, ця зустріч має значення для освітян, тому що ще раз ми говоримо, що те, наскільки ми сьогодні приділимо увагу соціально-емоційній компетентності, буде залежати, власне, де ми будемо у майбутньому. And I think that what Sharon has shared today with us about the importance of social and emotional competence for educators is very valuable, because it gives us understanding that the level of knowledge which we give to our students on social and emotional competence will impact their future life and their success. And that is very, very crucial. І ми розуміємо, що життя навіть однієї дитини може дуже змінитися завдяки розробці цих програм і впровадженню у кожній школі України. And we do understand that even the life even of one kid can be saved due to the implementation and development of all those programs with social emotional competence in all the schools of Ukraine. Теж хочу подякувати всім учасникам, хто сьогодні у п'ятницю ввечері долучився до нашого вебінару, і теж подякувати всім тим, хто буде нас переглядати у відеозаписах.
And I would like also to express my gratitude to all those who have joined us today and to all those who will watch the recording later. Thank you so much for dedicating time. Хочу сказати, що матеріали, які сьогодні представляла Шерон, вони будуть всі перекладені українською мовою, і у середині квітня ви зможете їх знайти на нашій інформаційній сторінці Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї». And I also would like to inform you that all the materials that Sharon has presented today will be translated into Ukrainian, and they will be available in the middle of April on our web page of our Family Circle Club. Велика подяка вам, Оксано, що сьогодні так дослівно перекладали кожну важливу інформацію, яка звучала від Шерон. And also I would like to thank to Oksana for translating all the important ideas which Sharon has been sharing today with us. Шерон, ви є зараз тут, і я хотіла так, коли ви є тут, розказати історію, яка сьогодні сталася. And Sharon, you are here with us, and I would like also to share with you one story which happened today. Дівчина, яку я дуже добре знаю, дізналася, що ви сьогодні будете мати цей вебінар і розповідати всім освітянам України, наскільки важливою є соціально-емоційна компетентність і як важливо саме у школах її розвивати. A good friend of mine, one woman, she was very much excited to learn that you will share today information about the importance of social and emotional competences and the importance of it being taught at schools. Насправді це була не жінка, it was a girl. So it was not a woman, but a girl. І вона хотіла особисто передати вам подяку, тому що вона має велику надію, що багато зміниться в її класі і в її школі завдяки сьогоднішній зустрічі. And she was very happy, and she also wanted me to thank you because she truly believes that she will have a changed environment, so that her environment in school will change, and like better future is expecting for her in school. That's wonderful. That's so good to hear. Дуже приємно мені це чути. І теж хочу запросити всіх тих, хто зараз нас дивиться і знову ж таки буде дивитися у перегляді. Наступна зустріч, друга зустріч із Шерон відбудеться 23 квітня і буде присвячена розвитку психологічного благополуччя, власне, в освітян, в педагогів, шкільних, дошкільних психологів та фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. And would also like to take the chance just to announce that the next meeting with Sharon will take place in April, on the 23rd of April, and it will focus on the educators and also on teaching of the psychological well-being of educators and other people who are working in the mental health resource centers. So please join. Дякуємо, Шерон. Бажаємо вам гарного сьогодні завершення тижня і гарних ресурсних вихідних. Дякуємо всім учасникам і вам, Оксано. Sharon, thank you so much for joining us today and sharing your experience. And we wish you to have a lovely day today and resourceful weekend. And thank you so much again to all the participants and talks. Thank you. Thank you so much. Bye-bye. Дуже дякую вам. До побачення.